Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій на сході України. Минулої доби 9 наших військових було поранено, 4 травмовано, 2 українських захисника, на жаль, загинуло. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу російсько-терористичні війська 69 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Тут найгарячіше було в районі Луганського, захисників якого російсько-терористичні підрозділи обстрілювали з артилерії калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєнням БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. З мінометів калібру 120 і 82 мм ворог накривав вогнем позиції поблизу Троїцького та Кам'янки. Танк обстрілював захисників Авдіївки, а БМП била по опорних пунктах наших військ в районі Опитного. З гранатометів ворог гатив по позиціях поблизу Зайцевого, а з великокаліберних кулеметів намагався поцілити в захисників Невельського. На Маріупольському напрямку з 82 мм мінометів ворог обстрілював наші позиції в районі Мар'їнки, Красногорівки та Павлополя. Важка артилерія, танки та гучні постріли. Бойова підготовка на широкому лані продовжується. Бойова підготовка для всіх військовослужбовців триває вже 2 місяці. А після її закінчення військові висуватимуться в зони АТО для надання допомоги піхотним підрозділам. Сьогодні ми з вами знаходимося в міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів, де проводяться інтенсивні заходи бойової підготовки та злагодження. Важкими стрільби назвати не можна, вони легкі для нас. Просто багато людей нових, які не знають, як це робиться, для них це вперше. Тому трошки люди, можна сказати, лякаються. Виконувались тактичні навчання зі стрільб підрозділів 40-ї окремої артилерійської бригади. Як відомо, саме ці військові знаходяться в зоні бойових дій. Працювали військовослужбовці на дистанції 14 кілометрів, тож для початківців це незамінний досвід. Василь навчався 3,5 роки в Академії сухопутних військ. І нещодавно став випускником. Розповідає, з якими труднощами він стикався. Та попри все, його вибір був свідомий. Складно в тому, що артилерія – це бог війни, але в тому, що зараз проходять стрільби, це складні розрахунки в самих способом розрахунку того, як стрельнути, на яку дальність, які кутуміри, поправки. Це набагато сложно вам це пояснити, чим це ми розуміємо. Також резервісти у складі цих підрозділів відновлюють свої бойові навички та допомагають порадами і діляться досвідом з новачками. Ну, то, що учебка вчить, це одно, знаєте, але наш досвід, я думаю, що незамінений для них. Ну, добре, що цікавляться. Цікаво, так, да, з ними працювати цікаво. Учора, наприклад, переймали досвід прямо на техніці. Потім прийшли в палатку, мало показало, що і в палатки переймають досвід. Питають тут, кажу, треба додому позвонити, немає часу. Спілкується молодь, цікавиться, це дуже хорошо. А 5, 6 та 7 квітня на базі цього центру відбуватимуться бригадні тактичні навчання. Буде задіяна авіація, яка буде виконувати випробувальні бомбометання. Тобто бригадні навчання оці, вони як фініш цієї бойової підготовки, до готовності особового складу до виходу у зону виконання бойових завдань, зону антитерористичної операції. Тобто вони підсумкові. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи довіряють люди безоплатним державним юристам? Працівники 2-го Миколаївського місцевого центру звітували щодо роботи у першому кварталі нинішнього року. Юристів слухала і наша знімальна група.
Безоплатна вторинна правова допомога – одна з соціальних програм уряду. За кілька років дії програми збільшилась кількість центрів та бюро безоплатної правової допомоги. Так, наприклад, Другий Миколаївський центр вже об'єднує 6 бюро в районах області. Їхні керівники і приїхали звітувати сьогодні. У 2015 році було створено ще 3 місцевих центри знання безоплатної правової допомоги, які надають правову допомогу певній категорії осіб. Це учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції, внутрішньо переміщені особи та малозабезпечені особи. На сьогодні центри працюють насамперед для посилення правової спроможності територіальних громад. У відділі Казанківського бюро працює лише 2 людини – безпосередньо начальник і юрист. Роботи вистачає, адже крім земельних питань та правових спорів з колишніми роботодавцями, люди звертаються із питань нарахування субсидій, стягнення кредитів, сімейного права та спадку. Часто люди звертаються, якщо ми говоримо про таку категорію, як безробітні, це стягнення невиплаченої заробітної плати або якісь, можливо, конфліктні ситуації з колишнім роботодавцем з приводу якихось матеріальних відшкодувань або якихось пільг. Скажімо, якщо ми говоримо про працевлаштування, то це у нас відбувається постійний контакт з усіма органами місцевої влади, місцевого самоврядування. В управлінні юстиції вже окреслюють нові завдання для центрів безоплатної правової допомоги. Сьогодні у нас інша мета. Сьогодні у нас мета покращити саме професійний рівень для того, щоб забезпечити дійсність того, що державний правовий сервіс є високоякісним, є високопрофесійним, є амбітним і є конкурентоспроможним. І ми це зробимо. Я думаю, що в другому кварталі ми будемо говорити про те, що і дану місію на короткостроковий термін ми виконали. Звіт управників вийшов не зовсім звичайним. Відмовились від трибун і великих доповідей. Після привітальних слів вийшли на подвір'я і дружньо почали саджати дерева. Причому і тут показали свій креатив. Посадивши деревинку, кожен з учасників прив'язував до гілочки стрічку і зачитував права людини. Вийшло з таке собі правове дерево. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тактико-спеціальні навчання відбулися на навчально-виробничому підприємстві «УТОГ». Там співробітники ДСНС гасили умовну пожежу. За легендою, через коротке замикання електропроводки на другому поверсі виробничого корпусу виникла пожежа та утворилося сильне задимлення, що створило загрозу для життя співробітників підприємства. Відповідно задуму, в приміщенні знаходились 5 чоловік, яких потрібно було евакувати на свіже повітря. Особовий склад в цілому справився з поставленим завданням. Для проведення навчань залучалися підрозділи за підвищеним номером виклику. Всього залучалося 9 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. Також в рамках навчань перевірили дії персоналу у подібних ситуаціях, а саме своєчасний виклик служби порятунку 101, евакуацію співробітників та гасіння осередку пожежі первинними засобами. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва з'їхались боксери з усієї України. У спортивному комплексі «Надія» триває всеукраїнський боксерський турнір, присвячений героям-ольшанцям. Близько 70 боксерів вирішили взяти участь у цьогорічному змаганні. Серед них спортсмени з 9 українських областей та представники Республіки Молдова. Всеукраїнський боксерський турнір, присвячений подвигу ольшанців, є майстерським. Переможець має можливість отримати звання майстра спорту України з боксу. Ну, прежде всего, выиграть должен не мастер спорта, а здесь есть мастера спорта, и, естественно, они просто так уступать не будут. Если выиграет мастер спорта, он и остается мастером спорта. Но будем смотреть, жизнь покажет. Есть надежда, хотелось бы, чтобы в их числе были николаевские спортсмены. Перед початком заходу спортсменів особисто привітав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Я привітаю всіх, хто сьогодні прийняв участь в цих змаганнях. Я вдячний за те, що вони сьогодні існують і присвячені саме нашим учасним десантам. Я хочу також сказати, що у медалі сила – це не перевага. Сила – це просто можливість для іншого способу життя. На відкритті турніру двом миколаївським боксерам Максиму Фатичу та Костянтину Довбищенку урочисто вручили посвідчення майстра спорту України. А видатний тренер Микола Хаджіогло був нагороджений орденом за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня.
Самое главное, конечно, чтобы как выйти и рассчитывать на победу, это нужно хорошо потренироваться. Мы хорошо провели, ну, у нас были сборы, мы хорошо провели тренировочный процесс. Ну, вот мы готовились к этому турниру недели, наверное, 4. Сейчас после этого турнира у нас еще будет один турнир в Херсоне, как бы очень важный, там будет отбор на чемпионат Европы. Да, ну, в общем, готовились, старались, ринг покажет. Від Миколаївщини представлено 12 боксерів. Серед них два майстри спорту України. Вирішальні бої всеукраїнського турніру з боксу, присвяченого подвигу героїв-ольшанців, відбудуться 31 березня. Організатори запрошують усіх охочих відвідати спортивний комплекс «Надія» та повболівати за наших спортсменів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.